Це Олег Журба. Йому 51 рік і він розвідник 5-го окремого штурмового полку. На фронті чоловік ще з 2014-го. Тоді, без військового досвіду та ні слова не сказавши рідним, Олег вирішив стати на захист батьківщини. Країну треба було комусь захищати. Так і вирішив. Майдан пройшов без мене, рахуйте, і так. Я дружині... Там є такий у нас Козелець, Чернігівська область. У нас там була база, де я працював на одній фірмі газоелектрозварювальником. Я сказав дружині, що я поїхав у відрядження. Вона не знала місяць, де я знаходжусь. Зізнатись дружині все ж довелось. Попри страх за чоловіка, вона підтримала його вибір. Постійно підтримувала. Відреагувала як? Сльози, плача як? Як відреагувала? Ну, я вже мусив говорити, ну, вже місяць. Я поїхав без нічого. Я поїхав, взяв півлітрову банку тушонку і півлітрову банку салату, все. Я сказав, що нас там забезпечують, все добре. А перед цим я пройшов комісію. З 2014 по 2017 Олег з побратимами пройшов Маріуполь та Широкіне. Основне це Маріуполь було, що ми забрали Маріуполь з 72-ї бригади. Я був тоді в складі Азов. І тримали потім уже Широкіне саме. Ми з Донбасом мінялися. Ну, хлопці змінювалися, тиждень відбули на ротацію тиждень. А ми стояли постійно, тому що у нас такий підрозділ був, що розвідка і прикриття танків. І як танки виходили на позиції наші відстріляться, то ми повинні були їх прикривати, щоб танк не підбили. У 2017-му Олега комісували, і він повернувся до звичайного життя. Утім, ненадовго – до 24 лютого 2022-го. Військовий каже, повномасштабного вторгнення очікував і знав, що не залишиться у тилу. Навіть дружині я говорив, що війна ще буде, вона говорила, ні, не. Але ну, я розумію, що воно таке буде. Ну так, вона була на роботі, доня спала, почалося летіти гелікоптери, потім вибухи. Ну, я розбудив доню, сказав, почалась війна, сиди вдома, я зараз. Ну, я зібрався, поїхав, зразу машини позаправляв свої, скільки міг. Потім поїхав у військомат зразу. Звідти Олега одразу направили на фронт. Спершу воював на Київщині, згодом на Донеччині під Бахмутом. Ми тримали село Іванівське, щоб не закрилися, ну, Бахмут не за наших хлопців не взяли в кільце. За час повномасштабного вторгнення Олег Журба був поранений 4 рази. Вперше це трапилось 14 жовтня на Донеччині. Був обстріл мінометний. Танк зразу вийшов, відстрілявся по нас. Потім мінометний обстріл почався. Я вибіг забрати речі. Кулемета розбило, я забрав кулемета. Із каски нічого не залишилось у мене там. Бронежилета теж розірвало. Я забрав рюкзак і кулемета і забігав у бліндаж. Це все закинув. Розвертаюсь закривати бліндаж. Розривається міна і мені прилітає у висок осколок. Після лікування військовий повернувся на фронт. І за деякий час знову поранення. Прилетіло вог, прилетів, посікло мені пальці. Це два рази вже посікло. Ну, другий раз це вже і поламало. Раз при штурмі, коротше, попало, як я говорив, кажу, видно, хто тікає, попало в ягодиці. Виходило, що я був перший, і міна впала ззаду. І нас 5 чоловік. Я 5-й, 4, дуже, один дуже важкий молодий хлопчина, йому 23 роки.
Добре, що живий залишився. Йому осколок зайшов у грудину. Хлопців добре посікло, коротше, і я їх, ну, так як командир відділення, я їх сказав, щоб вони відходили, а позицію треба було брати. Ну і я з пораненням ще, коротше, 4 години я. Зробили штурм, забрали позиції. Нині Олег Журба проходить лікування у першому добровольчому шпиталі. Хірург Дмитро Колодій розповідає, військовий потрапив до них із множинними пораненнями лівої кисті. Приблизно десь 2 тижні назад його прооперували, його стан зараз покращений. Наразі планується другий етап оперативного лікування, там заміна міжфалангового суглоба 4-го пальця лівої кисті. Керівник медзакладу Станіслав Онищук зазначає, кожен пацієнт шпиталю особливий. Олег відрізняється від інших почуттям гумору та активністю. Всі поїздки, куди б ми не їхали, він перший зголошується їхати туди. Чи в гори, чи на коні, чи в якісь такі культурні заходи. Він всюди їде і нас це приємно тішить. Ми раді, коли на ті заходи, які ми пропонуємо, наші хлопці хочуть їхати. От він з тих, що хоче їхати завжди і всюди. І він, от те, що він говорив на своєму інтерв'ю, що це в нього 5-те поранення, і він каже, що я готовий, тільки він чекає, щоб в мене рука загоїлася, і я повертаюся на фронт. Це така його якась життєва активна позиція. Всі процедури, які чи лікар фізичної реабілітації, чи хто би з лікарів не призначав, ми знаємо, що він точно їх пройде і не буде там десь шукати можливості зробити вигляд, що він їх проходить. Він проходить їх. Після другої операції Олега чекатиме тривала реабілітація від 3 до 6 місяців. А згодом військовий планує повертатись на фронт. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».